Нонсенс. У Герцаївській центральній районній лікарні аж двоє очільників шпиталю. Все це через юридичні колізії та міжособистісні конфлікти. Одразу двоє чоловіків заявляють, що кожен із них є єдиним головним лікарем, оскільки мають різні гербові печатки, право підпису та документи на обіймання цієї посади. Допоки медики чубляться, тривають судові тяганини. Колектив цього медзакладу у підвішеному стані. Працівники не знають, кому підпорядковуватися. Наталка Гатеш намагалася розібратися у цій заплутаній ситуації. Аурел Центр – головний лікар Герцаївської районної центральної лікарні з 1998 року і вважає себе єдиним легітимним керівником цієї медичної установи. Каже, на роботу приймали без контракту. До минулого року ніхто мене не спрашував за контракт, у мене не було контракту. І в минулому році з'явився ось такий питання серйозний, що у мене немає контракту. І були всі проби для того, щоб зняти мене з роботи. За словами пана Центера, впродовж 3 місяців прокуратура здійснювала перевірку лікарні. Каже, Аурел Васильович з'ясувала, що був конфлікт інтересів, оскільки він закуповував ліки для медзакладу у своєї невістки. І як наслідок, депутати рішенням сесії райради усунули Аурела Васильовича з цієї посади, поки він перебував на лікарняному. Йому інкримінували якісь договори, він діяв з родственниками чи з чим-то. А потім це доказали, що це не так, що це не корупція. Суд, апеляційний суд Черновицький, по-моєму, да, Черновицький, він його оправдали потім. Поки пан Центр оскаржував рішення депутатів у суді, райрада призначила Корнелія Андрієцьку тимчасовим виконувачем обов'язків головного лікаря. Вирок Феміди був на користь Аурела Васильовича, тож восени він приступив до своїх обов'язків. Але 30 грудня 2015 року районна рада уклала договір з головним лікарем Герцаївської центральної районної лікарні Корнелієм Андрієцьку, не звільнивши попереднього керівника. Спочатку треба мати свободну ставку, щоб прийняти другого головного врача. Ну, районная рада и районная администрация были настроены лишь его назначить. И вот 30 числа районная рада приняла решение призначить головным лікарем Андрієць Корнелій Костянтинович і составить контракт на 3 роки. Експерти пояснюють, з 2013 року районна лікарня є комунальною власністю районних рад. Тож між медзакладом та радою мають бути укладені двосторонні договори. Керівники мали 3-місячний термін укласти контракт. Але укладається контракт не з департаментом охорони здоров'я, а з власником установи. Власником установи є районна рада, Герцаївська районна рада. Тобто вони вирішують питання призначення головних лікарів. Ми лише погоджуємо їхню фаховість. У райраді кажуть, пан Центр спочатку подав документи на конкурс, а потім їх забрав. Документи були подані 15 октября, 26 декабря. Відзиває документи обратно. Мотивує тим, що він не хоче участвувати в клоунаду, так скажем, сессии районного рада, и мотивируя о том, что были нарушены все сроки рассмотрения вот данного заявления. З 1 січня цього року Корнелій Андрієцьку приступив до обов'язків головного лікаря Герцаївської центральної районної лікарні. Я считаю, що законно нахожусь на этой посаді. Я не прийшов, нічого не захватував. Я прийшов з документами, на основании которых был написан приказ, на основании которых были внесены изменения в Державной регистрационной службе, на основании которых мне сделали право подписи, на основании всех этих документов делаются все остальные последующие шаги. Але гербову печатку лікарні пан Цинтар відмовився віддати своєму конкуренту. Я отказался дать им печать, дать им ключи от кабинета, потому что сказал, что увольняйте меня сначала, а потом я буду по акту передавать все, что положено. Последний раз видел печать 31 декабря, после этой печати я не видел. Я обратился в милицию 4 числа, написал об этом заявление в милицию. Насколько я знаю, не знаю, в Рибі возбуждено уголовное дело по этому факту. Гербова печатка лікарні не втрачена і не пошкоджена. Каже Аурел Циндер, вона весь цей час була у сейфі головного бухгалтера. Переконує, про це були повідомлені всі відомчі органи. Де у нас знаходився? Знаходилась печать. Вот она печать. Гербова печать Герцаївської больниці. Вот она. Повністю сохранність вона була. І коли вони прийшли скривати цей сейф, печать була там. Наразі у Герцаївській центральній районній лікарні 2 керівники з різними гербовими печатками. І відповідно зарплату за цей місяць вони отримують обидва. Крапку у цій справі може покласти лише Феміда. 20 січня за позовом Аурела Цинтера відбудеться засідання Герцаївського районного суду Чернівецької області про визнання протиправним та скасування рішення райради про укладання контракту з Корнелієм Андрієцьку. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.